заради єдиної мети зробити наше місто, яке і саме по собі є перлиною України, зробити його ще кращим, ще чистішим. Дана акція, вона поширюється на всіх мешканців міста, тобто вона є загальноміською. Проблеми екології, вони ми не можемо сказати, що вони вічні. Ми б хотіли, щоб вони рано чи пізно закінчилися. І тому, звичайно, це не є акція одного дня, це не є акція лише 20 вересня, це є стиль життя. І я думаю, що саме цей день стане гарною традицією в нашому місті.